Відкритий кубок Європи Теквондо ITF. Українська команда вибрала друге місце і привезла абсолютних чемпіонів. З однією з них ми познайомимося прямо в студії. Це така дуже гарна дівчинка, але вона вже чемпіонка, абсолютна чемпіонка. Іванна Шоломко, абсолютна чемпіонка відкритого кубку Європи з Теквондо ITF. І, звичайно, тренерка Анастасія Кравець, старша тренерка відділення Теквондо ITF, спортивної школи з боксу та єдиноборств, президентка спортивного клубу. І ми дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. І будемо Дякуємо говорити за запрошення. Саме про те, що вдалося зробити на чемпіонаті Європи, і це взагалі величезна нагорода. Ми вас вітаємо. Дякуємо. Бажаємо вам і надалі здійснювати такі прориви і, можливо, ще й краще на чемпіонаті світу. Так, сьогодні про це теж поговоримо. А взагалі, з яким настроєм ви приїхали? І 30 учасників, так було? Так, 30 спортсменів. І всі були переможцями. Правильно? Чи не всі були з медалями? Усі були з медалями, не усім вдалося вибороти перше місце. Деяким таким, як Івана, вдалося вибороти два перших місця. Дуже потужний результат. Але з медалями повернулися усі наші спортсмени. Так, ну що ж, Івана, ти розкажи, будь ласка, як тобі на чемпіонаті було взагалі? Чи були конкуренти, як би це можна сказати, так? З ким тобі доводилося бути в спарінзі? І як ти себе почувала там? Ну, почувала впевненою та я не боялася нікого, тільки це мене настроїв тренер, щоб я ніколи не боялася. Ну, це правильно, так і так, треба. Так. І тобі вдалося? Так. Це перший раз ти так робиш? Абсолютною чемпіонкою ти перший раз стала? Ну, так. На відкритому кубку, на таких великих змаганнях? Так. А взагалі чемпіонати України або чемпіонати міста, області та виїзні турніри у Івани дуже багато золота. Та ми бачимо, оце всі медалі. Я не знаю, як можна стільки медалей отримати в Вона маленька, так. В такому віці. Скільки тобі років, Івана? 9 років. Ось, з 4 років Івана отримує оці медалі. Ну, ми бачимо, скільки їх тут. Весь стіл тут заповнений цими медалями. Насправді, мабуть, батьки дуже пишаються, що ти є така в них донька. Так. Бачиш, як добре. А такий великий кубок, оце ви його привезли. І це за друге місце, чи це так? За командне? Так, це так. За друге загальнокомандне місце серед 17 країн Європи виборола Україна у складі 30 спортсменів. Як це приємно. Ну, так. Ми справді хвилювалися. Ми пам'ятаємо, що ви їхали туди, дуже також хвилювалися. А вже ж. Думали, як це все буде проходити, що ж вас чекає. Але підготовка була серйозною, потужною. Так. І можна сказати, що все було попереду. І ви розуміли, що їдете туди не просто так, а вже сильні, вже впевнені. От як Іванна сказала, нічого не боялися. Так? Іванна дуже велика молодець, бо вона змогла зібратися. Вона почула мене як свого тренера. Вона зібралася та настроїлась на поєдинки. І вона змогла дати той результат, який я від неї очікувала, її батьки та вона сама, навіть якщо вона про то не знає. Угу. Івана, а от як тобі? Це ж взагалі складно бути абсолютною чемпіонкою. Наступного разу від тебе будуть чекати або такого результату, або ще кращого. Ну, трохи складно. Ну, ти готова до того, що треба буде ще краще попрацювати? Так. І вже тренування почалося на наступний день у тебе? Чи ти трошки відпочила? Трошки відпочила, а потім вже І пішла потім тренуватися знову. Так. Ну, так. Так треба. Сили потрібно відновлювати. Хто тебе взагалі відвів займатися теквондо? Ну, я сама подивилась на теквондо і сказала, що хочу на теквондо піти. А де ти могла подивитися? Ну, у 110-й школі було об'явлення, що там займатися теквондо, і ми пішли подивитися. Угу. Прийшла, подивилася, як займається, побачила тренерку свою майбутню, чи не бачила ще? Я бачила там. Ні, вона побачила мого чоловіка, бо я тоді тільки народила, і то було на початку вересня, народила я наприкінці серпня. Угу. І мій чоловік мене заміняв. І саме мій чоловік взяв Іванну на пробні тренування, бо вона зараз малютка, а то воно 4 рочки, уявляєте собі? Але дуже балакуча, дуже активна дитина. І він сказав взагалі, що то моя спортсменка.
І навіть зараз він питається, як там моя спортсменка, я одразу розумію, про кого йде мова, то Іванна. Ну, тобі сподобалося там одразу. А так. Не хотілося піти на щось інше, таке більш дівчаче? Це все ж таке для хлопчиків. Ні. Ну, ти ж займалася танцями, ну чого? Займалася танцями. Ну, так розкажи про то. Ну, займалася, ну, займалася потім, мені це не сподобалося, і я відійшла. Краще тхе-кво-до, так? А ну, що від тебе так. вимагають? Що тобі треба знати, що вміти? І на чому ти концентруєшся, коли виходиш вже на турніри, на такі серйозні, особливо такі чемпіонати, чемпіонат Європи, наприклад? Ну, нікого не боятися і... Слухати тренера, є? Слухати на тренера і старатися, щоб і тренеру сподобалося, і все таке. Ага, а тобі? От ти отримуєш задоволення після чемпіонату? Ну, так. Це коли тобі вручають кубок, мабуть, найбільше задоволення. Так? Хочеться отримати його? Ну, це вже скільки в тебе кубків? Медалі, ну, то ми вже побачили. У мене два кубки, одна статуетка. Угу. За які змагання? Ну, там... Ну, це за Боснію. Так? За Боснію, так. Була ще нагорода «Найкращий спортсмен року», була? Статуетка. Була. І ще один кубок. І ще один кубок. За... Напевно, відкрити перший здюш. Так. От вже це стільки маєш ти, Івана, перемоги, нагороди. Скільки нагород, що вже не пам'ятаєш, де там, за що тобі дали. Ну, ці на медалях добре, що написано, тут можна прочитати. На кубках не завжди пишуть. Ну, так. Буває, що є, буває, що немає надписів. Але все одно тут, якщо вони стоять, то це вже якась, мабуть, гордість у батьків, що є така донька, що вона от все це робить. А як ти думаєш, чи не передумаєш ти потім у майбутньому? Будеш все життя займатися? Як все ти зараз? Все життя. Я не Ось передумаю. Так. Ну, це вже ваша буде тренерка, я думаю. Ой, я маю надію. Я маю надію, що так, бо там, якщо я не маю змогу або чимось зайнято на початку тренування, то я прошу саме Івана і попрошу провести розминку. Ти проводиш розминки? Так. О, як добре. Дівчатка, ви прощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякуємо. Ми будемо і спілкуватися, і говорити про те, як же все відбувалося. Це в якому місті взагалі все місто це було? Місто називається Зворнік, це Боснія-Герцеговина. Обережно. І під низ. Я боюся, що отак. Дуже гарне місто, маленьке, від 40 тисяч населення. І річка, яка протікає повз це місто, ділить його на дві частини. З однієї сторони у нас Боснія та Герцеговина, з іншої сторони у нас Сербія. Дуже мальовниче, ми потрапили туди не у дуже гарну погоду, капав дощик, вимокли усі 30 дітей, наші судді та тренери. Але, дякуючи Богу, ніхто не захворів, жодна особа. І на наступний день ми поїхали на турнір. Турнір класу А, дуже потужний. Дуже добре ставлення до українських дітей, до українських суддів, в цілому до України нас дуже підтримали. І ми не очікували, що настільки буде лояльне відношення. Дуже гарні медалі, дуже наградна атрибутика на високому рівні. Ну, та ми бачимо, настільки так. гарний кубок, так, все це виконано, тут немає питань взагалі. З приводу суддів, з яких країн були, і от для вас найцінніший досвід, це, мабуть, побачити тих суддів, на яких багато спортсменів рівняються, яких бачать вже і десь на картинках, можливо, так, а тут випала можливість познайомитися. Так, як ми їздимо дуже часто на закордонні змагання, це два рази на рік ми виїжджаємо на відкриті кубки, якщо є чемпіонати Європи та світу, ми обов'язково виїжджаємо на них теж. То ми знаємо вже цих суддів. І по правилам тхе-кво-до кожна країна-учасник або кожна команда зобов'язана надати не менше, ніж два судді. Тобто з вашого боку теж? Так само. Від України також було два судді, так? І з кожної країни? Хто мав змогу більше, або якщо учасників, спортсменів було більше, то тоді більше суддів привезли 3, 4, 5, 6. Я знаю, що словени привезли найбільше. Кількість суддів там було 7. Так, 7 суддів. І то виникають проблеми. У мене було питання у фіналі, коли моя спортсменка вийшла до фіналу зі словенкою. І я побачила, що серед п'яти суддів сидять три словени. І вони підуть перевагу. Так. Я підійшла, виконала роботу тренера, поміняла суддів на нейтральних, і ми забрали фінал.
виграли. Ось так. А бачите, справді, мабуть, тут, як і скрізь, є той фактор, і треба дуже слідкувати, треба, звичайно ж, розуміти, що і в спорті, як і в будь-якій іншій справі, є такі випадки. Так. І дуже часто. Так, дуже часто. В спорті це зараз, тим більше, багато суддів, на жаль, можуть надати перевагу тому, хто подобається, або кому треба. Необ'єктивно, згодна з вами. Так, але не дивлячись на ті результати, які показав спортсмен. Але все ж ми можемо радіти за нас, за Україну, за те, що ви такі молодці. Дякуємо. Привезли багато чого такого. Івана, от скажи, серед твоїх однолітків багато займаються спортом? Дітей взагалі, я маю на увазі. Ну, багато. Твої знайомі, твої друзі? Друзі. Ну, ти просто з такими, мабуть, дружиш. Ну, вона дружить з тими, хто на тренуванні. Хто на тренуванні, переважно. Це ж твоє життя вже, так? Так. А вони так позитивно теж налаштовані, як ти? Ну, так. Угу. І як проходять тренування? Ти кожного дня тренуєшся? Чи в тебе є якийсь графік? Ну, ми тренуємося через день. Це вторник, четвер та субота. Тобі вистачає? Так. Щоб мати результати. Чи повинні бути якісь задатки в дитини? Щось те, що дає можливість стати чемпіоном? Саме задатки, діти всі різні. І ми підлаштовуємося під кожну дитину. Якщо дитина приходить така талановита, як Іванна, наприклад. Так, одразу видно, що тут буде результат. Є дітки, які приходять, і вони більш скромні, не такі балакучі. Але ти розумієш, що якщо дитина буде тренуватися на протязі деяких років, то теж буде результат, бо то є практика. Угу. І як показує саме моя практика, дітки, які саме беруть своєю працею, вони досягають результатів потім більш стабільних, ніж діти талановиті. Бо коли ти талановитий, тобі усе швидко дається, ти це сприймаєш як треба, і потім можеш трошки розслабитися. Я це кажу не про Івану, бо вона працює на 100%. Коли є зауваження, я її озвучую, вона їх виправляє. Угу. Івана, а от скажи, тобі доводилося хвилюватися? От щось, наприклад, зробила не так? Чи, наприклад, тренер тобі казав, а ти не виконала, не послухалась? Бувало таке в тебе? Чи щось, можливо, десь на змаганнях пішло щось не так? Було щось на змаганнях, пішло щось не так. І що потім ти? Засмучувалася чи що? Плакала. Чи продовжувала, плакала, я не знаю. Ну як ти виходила як з цієї ситуації? Ніяк. Ну продовжуєш далі чи що? Ну я так розумію, що ти не дуже то і переймаєшся тим, що там. Ну так, переживаєш, можливо, але пішла далі, так? Правильно? Так. Ну це справжня риса там характер, переможця. Дай Боже, так. Треба, ну сталося, нічого, пішла далі. Молодець. А хто тебе такою виховав? Тренер. О, Боже мій. Ну все, Анастасія. Тут, дякую, бачите, як дякую. Для вихованця, мабуть, важливо, хто з ним займається. Який тренер, які є направлення, як саме він реагує на те, що вже було добре, на помилки якісь, як він виправляє, і за допомогою чого ви отримуєте кращі результати. Я так думаю, що робота, мабуть, психолога також присутня у вашій діяльності. І потрібно все це разом мати. Тобто, окрім того, що ви вмієте і можете показати своїм учням, так, ще треба їх правильно налаштувати. Обов'язково так. Коли така велика у вас команда, так, 30 дітей їхало з вами, то вам, мабуть, довелося всіх зібрати, згуртувати, налаштувати. Це 30 дітей, це дуже багато. І ось надалі, чи є можливість потім брати участь у міжнародних вже чемпіонатах світу, наприклад, чи дали вам зелене світло на це? То дуже для мене складне питання, бо на даний час, на зараз, у нас немає інформації, що ми можемо приймати участь у чемпіонаті світу, який відбудеться у серпні місяці у Казахстані. Чому? Якщо там буде заявлена Росія, на законодавчому рівні українці не можуть приймати участь. І мої спортсмени на даний момент 4 роки без чемпіонатів світу. Угу. І то для мене це болюче політика, питання. Так? Політичні такі, політичне, дуже але я, на мою думку, наша федерація могла би посприяти, щоб виключити, не призупинити членство, а виключити Росію і Білорусь
з нашої федерації. Бо зараз чемпіонат світу відбудеться у 5-7 країн. І за солідарності з Україною не приїдуть страни Балкан, не приїдуть Греція, Польща. Дуже багато стран не прийде на той чемпіонат світу. І що це буде за чемпіонат? Звичайно. А як тоді? Чи ведуться переговори з цього напрямку? Чи є вже сприяння інших країн Європи, так, які також підтримали Україну? Аби зробити усе належним чином? Ви знаєте, це політичне питання, і я не можу зараз дати чітку відповідь, але можу дати на свою думку, як я думаю про то. Так як у нас північно-корейський вид спорту, тейквондо ІТФ, саме Північна Корея. І Північна Корея знаходиться у дружніх стосунках з країною-агресором. Розумієте, 5% на то дається, що виключать дійсно Росію та Білорусь, з таких міжнародних турнірів. На чемпіонаті Європи в Італії, який проходив у квітні місяці, росіян-білорусів не було. Але на чемпіонаті світу, який буде у серпні місяці, вони отримали дозвіл. Угу. І майже 90% що вони будуть. Якщо будуть росіяни, то не буде нас і не буде половини Європи. Угу. Тобто, ось такі, бачите, тут або розділиться так. Спорт так, на дві частини, або щось буде таке споріднене, так, щось буде одне, але вже треба, щоб прийшли до такої думки, щоб усі країни світу прийшли до однозначної думки. Ну, так, поки як що... у нас високе керівництво найвище, то Північна Корея, то я думаю, на цьому рівні і треба приймати, вирішувати це питання. Бо якщо ти призупиняєш членство, то один момент. А коли ти виключаєш, і з поважних причин, бо, перепрошуємо, у нас в країні війна, то ніяка не спецоперація, то війна, і гибнуть наші спортсмени, тренери. І чому повинна страдати країна, Україна, яка попри все, ми тренуємось завдяки нашим ЗСУ, ми вивозимо дітей на змагання. Під час війни ми зостаємося та живемо у нашому улюбленому місті під час війни. Чому треба, щоб ми страдали через то? Немає мови, так. А скільки ще країн, окрім України, так, також не зможуть приїхати на змагання. Так. І це теж треба виносити на загальний Загальне, так, згодна з вами. Ну що ж, Івано, ти зробила величезний успіх, так? Я сподіваюся, що наступного разу в тебе ще буде більше результатів, тому що ти йдеш до цього, і від тебе вже тепер очікують. Ти ж розумієш, так? Таку відповідальність. Ну, я впевнена, що в тебе все вийде, так? А скажіть, чи з Дніпра були діти? Хто? Так, усі дітки були з Дніпра. Усі з Дніпра, всі 30? Усі. Яка сильна команда. Ну, зі мною їздили ще два тренери – це Кіпкало Анастасія Володимирівна та Самойленко Валерія Сергіївна. Двоє суддів – Мироненко Катерина, яка в минулому місяці абсолютна чемпіонка Європи, також була у вас, і Передарі Ангеліна, і ще батьки, які дали змогу, як супроводжуючи тренерам, зібрати усіх дітей, які нагодували, піклувалися і підтримували команду так, що слышав, що це Україна, увесь зал. Взагалі були тільки українські флаги, бо там мами заряджали енергію усю команду. І я дуже вдячна, бо дійсно поїхав тільки один автобус, 30 діточок, ну що там. Там небагато, але така підтримка і такий результат серед такої маленької кількості спортсменів. Це я дуже пишаюся нашими дітьми і усією нашою командою. Я дуже вдячна за то. Ми вам теж вдячні за те, що ви привезли для України такі нагороди, і друге командне місце, і так багато чемпіонів, і абсолютні чемпіони, які теж, окрім Івани, ще абсолютні чемпіони теж є. Так, є Сталін Іван. Так, і ми теж пам'ятаємо, знаємо, і дуже добре, що це все вийшло. Ми вам бажаємо здійснення усіх ваших заповітних мрій. Я впевнена, Дякую. Що це перемога на чемпіонаті світу. І сподіваємося, що таке питання це буде вирішене. І наступного разу таки буде змога поїхати. Дякуємо вам, дякуємо, що все це зробили. Дякую. І дякуємо, що прийшли до нашої студії сьогодні, поділилися своїми результатами. А ми зустрінемося за декілька хвилин.